Україно, нас благослови, дай нам крила, щоб важкі дороги нас вели до перемоги. На державний прапор струнко! Шановні гості та учасники свята, заклади позашкільної освіти Коростишівської територіальної громади радо вітають вас на спортивному святі «Спорт єднає». У нашому місті велика увага приділяється національно-патріотичному вихованню підростаючого покоління, формуванню здорового способу життя молоді та школярів. Сьогодні ви ознайомитесь із спортивними секціями та гуртками, які працюють у позашкільних закладах нашого міста. Здоров'я – розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Яке здоров'я – день преднині, можливість є йти до мети. Шановні присутні, вас прийшли привітати зі святом міський голова Іван Михайлович Кохан, заступник міського голови Сергій Володимирович Бондарчук, начальник відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради Ігор Васильович Джаман. Слово для привітання надається міському голові Івану Михайловичу Кохану. Шановні друзі, зі святом! Найкращі побажання! Спортивний гарт ніколи не заважав в житті людини. Ваша сила, ваше здоров'я, ваша міць – це перспектива України. Щастя, здоров'я вам, вашим сім'ям. Успіхів в житті, рекордів у спорті. Перемоги нам усім. Слава Україні! Слово для привітання надається начальнику відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради Ігорю Васильовичу Джаману. Доброго дня, шановна юнь, доброго дня, гості такого прекрасного свята з гарною назвою «Спорт єднає». І знаєте, наскільки вчора було холодно, да, хмарно, а сьогодні ми бачимо гарне небо, сонце. То перш за все я бажаю всім, щоб небо над Україною було мирним, щоб завжди світило сонце, щоб ви могли жити в мирній, сильній державі, гордитися нашою державою і прославляти її, в тому числі на спортивних аренах України і світу. Тому що за вами майбутнє, і ми хочемо, щоб всі діти були об'єднані навколо ідеї розквіту нашої держави, а також гуртували себе і займалися постійно фізкультурою і спорту. Тому і наш захід сьогодні спрямований, щоб залучити всіх дітей, які проживають на нашій громаді, тимчасово чи постійно, до постійних занять фізкультурою і спорту. Тому позашкільні заклади, два спортивні позашкільні заклади сьогодні продемонструють, які гуртки і секції є,
в нас. І ви зможете зразу ж тренерів записатися на гуртки. Або просто цікавитись, відвідувати і навіть самі приходити на цю арену і займатися фізкультурою і спортом. Тому гарного дня сьогодні, мирного неба Україні і слава Україні, слава Збройним силам України, які роблять все для того, щоб ми могли провести для вас різні заходи, в тому числі і спортивні. Дорогі діти, сьогодні ви маєте можливість стати учасниками майстер-класу з таких видів спорту. Шахів, шашок, бадмінтону, тенісу настільного, легкої атлетики, футболу, боротьби самбо, кікбоксингу, тенісу великого та бейсболу. Дорогі учасники свята, вас вітає танцювальний колектив «Мірі Данс», керівник Оксана Мельниченко. Фізичної підготовки, дитячо-юнацької спортивної школи та будинку дитячої творчості.
Розпочинаємо наш захід з локації спортивного орієнтування. Запрошуємо всіх присутніх. Ще один номер. Розворот. Мою лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. З локації спортивного орієнтування запрошуємо усіх бажаючих.